Прикордонники України та Словаччини навчилися спільно затримувати злочинців. Тренувалися на пункті пропуску на Закарпатті, там шукали мігрантів, затримували їх та доставляли до відділку. Ось бачила Мар'яна Мартин. Українські та словацькі прикордонники патрулюють рубежі протяжністю 97 кілометрів. Виявляти порушників часто виходять разом. Щоб діяти злагоджено, систематично відпрацьовують навички на Ужгород-Вишні, німецькому пункті пропуску. Приходимо до автомобіля. Я приходжу, дам все на задну частину. Я, значить, сажаю його в задню частину. Зафіксую все. Зафіксую. А мій колега мені відчиняє двері. Я особу заберем. Я особу. І повім, нехай сі садні. Попрошу сісти в автомобіль. Сідай. Ми виходимо з того, що ми говорили, з того закладного постоя. Слабу ногу сам там дав. Ми виходимо, тільки що ліва рука, ліва нога у мене має. І моя зброя від нього є цю надалі. А моя зброя знаходиться на великій відстані. Офіцер прикордонної поліції Словаччини ділиться досвідом із закарпатськими колегами. Тим часом тренери з прикордонної служби України навчають словацьких. Пасок. Пас. На коліно його. На коліно. І розкладаю так, як мені зараз треба. Тактики відпрацювань схожі, розповідають тренери. Головне завдання спільного навчання – налагодити чіткий механізм роботи на сторожі кордону. У нас є така спільна форма співпраці, як спільний патруль. Розглядаємо і зі словацькою стороною особливості, в яких випадках прикордонник має право зупинити транспортний засіб, в яких випадках має право оглянути цей транспортний засіб, як відбувається затримання, як відбувається перевірка документів. Відпрацювали прикордонники затримання нелегальних мігрантів і перевірку автомобілів потенційних злочинців. Почали тренування на словацькій стороні, згодом на кордоні з Ужгородом. Практично ми мали можливість самі відчути це руками, потрогати, змогти діяти, потренуватися, побачити цей досвід, перейняти собі, і це було дуже цікаво. Прикордонники сподіваються, відпрацьовані техніки допоможуть у повсякденній роботі. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер», Закарпатська область.